Я запрошую міністра закордонних справ Павла Клімкіна і нагадую, що сьогоднішнє наше опитування, чи існує загроза російського реваншу і проросійського реваншу проросійських сил у 2019 році в Україні. Результати опитування бачите на екрані. Добрий вечір, пане Клімкін. Почнімо з теми, яку недавно торкнувся президент. Він доручив вашому міністерству почати підготовку до розриву великого договору України з Росією. Ця тема, взагалі, наскільки я пригадую, почала виникати ще у березні 2018 року. Ви тоді готували свої пропозиції для президента. Але після цього частина політиків, в тому числі представниця президента у парламенті, пані Луценко, казали, що ми не можемо повністю розірвати цей договір. Ми можемо тільки припинити дію, можливо, окремих його пунктів, оскільки нам деякі пункти з цього договору важливі у відстоюванні наших судових позовів. І взагалі це неможливо повністю все отак одночасно розірвати. Скажіть, будь ласка, як зараз виглядає ця ситуація? Ми готуємося його повністю розірвати, припинити дію окремих угод, дочекатися просто, коли закінчиться дія 10-річного терміну цього, і не пролонгувати цей договір. На якому етапі це зараз? Всім добрий вечір. Можна мені хвилинку, оскільки тут є дуже важливі питання і політичні, і, звичайно, емоційні, і юридичні. І мене дуже часто питають не тільки стосовно долі цього договору, з цим все зрозуміло, він не буде пролонгований. Але, наприклад, а чому зараз? Чому не рік тому? Чому не за рік? В принципі, якщо ви подивитесь на договір, то я вважаю питання щодо нього постало в 2003 році під час Тузли. Потім були газові війни, і вже тоді Росія не виконувала за визначенням цей договір. Але коли у вас є з кимось, не знаю, там, контракт, угода, і хтось її не виконує, от що ви робите? Ви ж не відкидаєте її, оскільки це угода. Ви намагаєтесь змусити того, хто не виконує, все ж таки, по-перше, виконати, а по-друге, повернути заподіяну шкоду. Тому цей договір, з точки зору емоційної, всім прекрасно зрозуміло, яка може бути дружба, яка може бути співробітництво. З точки зору політичної так само. Але ми використали цей договір, використали в наших судових позовах. І якщо ви побачите, я не знаю, хто читав, хто не читав наші судові позови, ми посилаємось на цей договір. Ми посилаємось на наші арбітражні позови. Пам'ятаєте, 3 мільярди вкрадені Януковичем? Там теж іде посилання. Тому в юридичному сенсі цей договір на нас працював. Як би це емоційно чи політично не здавалося певною мірою кепсько. Але дивіться, настає оцей час X. Ми або пролонгуємо його, або не пролонгуємо. Уявіть собі, суто теоретично, звичайно, ми його далі пролонгуємо. Ну тоді, звичайно, Росія скаже, ну вони ж його пролонгували. Ну значить, напевно, вони далі якось з ним згодні. І він навіть юридично почне працювати проти нас. Тому з самого початку, хоча ви сказали це в березні, насправді там позиція була погоджена ще раніше, ми вирішили, що, звичайно, договір за визначенням не може бути пролонгований, але таким чином, щоб Росія не змогла використати з цього переваги, маніпулюючи юридично. І тут є, звичайно, нюанси, про які можу казати, а деякі нюанси, про які почуєте, за 2 тижні і дещо пізніше. І так само маніпулювати політично, кажучи, що ага, от раз Україна сама відмовилась від цього договору. От тому і була обрана така стратегія. Я розумію, що це іноді виглядає дещо складно, але це саме та логіка, яку також підтримують наші друзі і партнери, і підтримують, звичайно, наші юридичні радники. Тоді до наступної нашої великої нової проблеми з Росією в Азовському морі. Тобто є вже маса заяв, в тому числі Держдепартаменту, які прямим текстом кажуть, що це намагання Росії дестабілізувати ситуацію в Україні. Але Держдепартамент – це державна структура. Наприклад, представники недержавних фондів американських, вони значно різкіші у висловлюваннях. От президент фундації Джеймстаун Глен Говард, у нього прекрасне було інтерв'ю, і він розказав, що ці кроки Росії українська влада могла передбачити значно раніше. Він має на увазі ситуацію в Азовському морі. І він робить дуже такий сумний прогноз. За його словами, зараз Україна втрачає Азовське море, далі втратить Маріуполь, далі Бердянськ, і тоді Росія сформує суходільний шлях до Криму.
Що українська дипломатія робить для того, щоб цей сумний прогноз не став реальністю? Я занепокоєння більш ніж поділяю, але прогноз не поділяю. По-перше, ми передбачали цей розвиток. І передбачали його не вчора і не позавчора. Ми прекрасно розуміли, що Росія почне контрольовану ескалацію і почне піднімати ставки. Це прекрасно зрозуміло чому. І наші дії, вони не мають бути сконцентровані тільки на політику, тільки на безпеку, тільки на юридичні питання. Спрацює тільки поєднання всього. По-перше, це наша військова присутність на узбережжі, протидесантні дії і подальша присутність в Азовському морі. Ми маємо її розвивати. Без цього, звичайно, не переможемо. Друге, це те, що ми робимо з нашими друзями і партнерами. Певні заяви ви згадали, але насправді розуміння цього є. І вони називаються дуже прямо. Третє, це, звичайно, юридичні дії, оскільки зараз у нас є арбітражний позов в рамках конвенції з морського права. І так, як ми його маємо виграти, там буде все дуже-дуже чітко стосовно і Росії, то, що робить Росія, юридичне визначення, а головне, яку шкоду потім Росія нам має відшкодувати. От я вважаю, що тільки поєднання цього всього, воно має спрацювати. І ще один момент, який ви згадали, але так опосередковано. От хто чув, уважно, неуважно, те, що казав останнім часом Курт Волкер, інші, ми намагаємось зараз сконцентрувати наших партнерів на те, щоб і політично, і юридично Азовське море було визнано звичайним територіальним морем. На противагу тим маніпуляціям, спекуляціям, які йдеться. Про це можу говорити далі. Зрозуміло, є запитання пані Мусафірової. Поясніть, будь ласка, яку роль та місце відіграє політик Віктор Медведчук у тій роботі, яка ведеться українською стороною стосовно ситуації на Азовському морі. Недавно у нього було велике інтерв'ю на одному з телевізійних каналів, де він приділив достатньо уваги цьому питанню, достатньо прозоро натякав, що він дотичний безпосередньо до цього процесу, говорив про компроміс, говорив про недопустимість провокативних форматів і про те, що не все може розповісти зараз. То може ви нам розповісти, хто йому дав мандат на ці переговори? Може там ціла група, я не тільки один Медведчук. Дякую. Дякую. Розповідаю, ніхто не давав. Це 100%. І це питання має бути таким чином поставлено саме йому. Стосовно Азовського моря, наша позиція дуже, дуже чітка. І врешті-решт компроміс, от знаєте, зараз такі плакатики, там можна побачити з компромісом, там можна побачити з компромісом. Якщо хтось починає працювати на компроміс, він вже одразу заздалегідь тут 100% програв. Ну, а питання пану Медведчуку потрібно ставити безпосередньо. Ви зараз чуєте його інтерв'ю, це певною мірою інтерпретація класично російських поглядів. Якщо не почули російське інтерв'ю, можете це почути. Зрозуміло, дякую, пане Давидюк. Скажіть, будь ласка, сьогодні на Погоджувальній раді прозвучала така фраза, що в Конституцію буде імплементовано стратегічна ціль вступу до НАТО. Перша, друге, нерозміщення іноземних військових баз на території України. Але є певне несумісництво, тому що вступ до НАТО, він якраз таки може передбачати розміщення на нашій території інших військових баз. Наприклад, для того, щоб посилити нашу військову могутність, з іншої сторони, для того, щоб захистити в тому числі східний європейський кордон. Але нерозміщення взагалі ніяких баз означатиме, що ми не зможемо розміщувати бази НАТО. Чи не буде правильним все ж таки вказувати нерозміщення військових баз агресора, які зчинювали агресивні дії окупації по відношенню до території України? Яка позиція міністерства? Це, до речі, дуже класне питання. Мені сьогодні багато журналістів вже намагалися відповідно смс-ками. І я так це там детально, не детально, тому Сапірова, що ви його поставили, є шанс відповісти.
От те формулювання, яке ви бачите в поданих президентом пропозиціях, воно стосується тільки однієї бази. І там дуже чітко це прописано. І другий момент. Перед нашим вступом до НАТО і перед нашим вступом до ЄС ми будемо міняти Конституцію. Наприклад, ЄС. Там є наднаціональні повноваження. Ми в нашій Конституції це пропишемо. Там є Європейський суд. В системі наших судів, де це Європейський суд, він також буде прописаний. І там будуть прописані всі ті питання, про які ви тільки що згадали. Тобто це будуть достатньо серйозні зміни, які будуть адаптовані з точки зору нашого євроінтеграційного і євроатлантичного курсу. Це 100%. Це дуже правильне питання. І я дякую, оскільки можна просто відповісти, щоб всі почули. Дякую, пане Якубін. У мене до вас два питання. Перше питання. Все ж таки, якщо ми говоримо про непродовження договору, так, великого договору про дружбу між Україною і Російською Федерацією, яким чином це буде мати практичне значення для громадян, наприклад, для росіян в Україні і для українців в Росії з точки зору трудових прав? Тобто, чи міністерство ці речі прораховували? Це перше питання. І друге питання. Будь ласка, скажіть, які європейські країни все ж таки в Конституцію вносили свої зовнішньополітичні орієнтації, типу вступу в ЄС або НАТО? Тому що я таких країн не знаю. Будь ласка. Я почну з другого, але повернуся до першого. Ну, це наше суверенне право – писати таку Конституцію, за якою ми хочемо жити. Насправді, були різні підходи до різних Конституцій, я тут теж маю згадати. Але якщо ми хочемо в Конституцію інкорпорувати нашу мету, от це для мене особисто є мета. І мета не в сенсі, кудись ми хочемо приєднатися, а мета – приєднатися до тих, хто поділяє спільні зі мною цінності. І через цінності я хочу це записати до Конституції. Це моя відповідь. Може, хтось інший вам надасть іншу відповідь, але моя саме така. А по-друге, от мене останнім часом дуже часто питають, пане Павло, а от що з кордонами, якщо не буде договору про дружбу і співробітництво з Росією? А от що буде з, відповідно з гельсінськими принципами? Ну, ми ж прекрасно знаємо, скільки є юридичних документів, які Росія тотально зіпсувала і порушила, які встановлюють питання кордонів. Починаючи з відомої угоди 90-го року, ще тоді між УРСР і РСФСР, а і закінчуючи 2003 рік угода про кордони. Ми ж це все знаємо. Так само є і угоди, і документи, які дозволяють функціонувати і визначають умови для українців, які знаходяться на території Росії, і росіян на території України, зокрема в рамках СНД. І слухайте, маємо говорити чесно, чи подобається нам чи ні. Мені, наприклад, не подобається, але у нас на території Росії в стані війни з Росією постійно знаходиться декілька мільйонів українців. І це є теж питання, і потрібно чесно дивитися, а хто вони, хто постійно там знаходиться, чи їдуть вони до родичів, чи їдуть вони там працювати. І якщо ми не ведемо цієї чесної, щирої дискусії, ми цього не розуміємо. Про це можу говорити дуже довго. Дякую, пане Кабакаєв. Добрий вечір, пане міністр. У мене до вас також два питання. Перше з приводу Азовського моря і друге з приводу договору. Хочу почати з Азовського моря. Так як я вивчав ці документи, я розумію, що вони підписані були не як в морському праву, тобто море – це наше з Росією, тобто нейтральних вод немає. Це є дуже велика проблема. Тобто, виходячи з цього, всі кораблі, які зараз заходять, не враховуючи ті, які не можуть прийти з-за моста, які вони побудували, і ті, які заходять. От зараз до мене приходить інформація, що вони можуть стояти по 14-15 днів. Тобто ці збитки Україна, звичайно, на себе не бере. Бере той, хто є перевізником або власником. Питання того, що порушила колега, що пан Медведчук в нещодавному інтерв'ю саме зазначив це, що він може врегулювати цю кризу. І я вважаю, що
те, що було зачіплено питання Азовського моря, воно ж одне з, яке він зазначив. Ми знаємо, що пан Медведчук – це рупорт Кремля, тобто ну, це моя особиста думка і думка багатьох моїх знайомих, і друзів, і експертів, і громадських діячів, і політиків. І ми це все розуміємо. І у мене до вас питання от по Азовському морю. Чи створена якась робоча група, яка регулює ці питання, і як можна змінити цей договір, і чи буде він змінюватись по Росії? Тобто ми ж розуміємо, що це не Чорне море, тому що я боюсь, що з Азовського вони можуть так само і на Чорне перейти, буде загроза тим регіонам, які біля Чорного моря. Це друге питання, а я на це... І друге питання з приводу договору про дружбу. Я повністю підтримую тобто, цю позицію, підтримую вашу позицію, позицію президента. Це все дуже правильно. Росія порушила не тільки преамбулу цього договору, а майже кожну статтю цього договору. І в мене питання одне до вас. Що або який ще договір буде розриватися, якщо ви можете сказати або натякнути? І чи все ж таки, пане міністре, скажіть, чи світить нам візовий режим з Російською Федерацією? Дякую. Оце хвилин на 5 вже. Теж почну з другого питання, але Азов не забуду. По-перше, ми маємо докорінно переглянути всю договірно-правову базу з Росією. Те, що ми зараз робимо в рамках СНД, цей аналіз готується, кожне міністерство, є, звичайно, відповідна координація. Те саме має бути зроблено з Росією. Це не може бути зроблено одномоментно, але це буде зроблено, оскільки ми не можемо триматися на тій договірно-правовій базі, яка була в попередній реальності, за визначенням. Будуть і найближчим часом подальші кроки, ви їх побачите, я свідомо деякі з них сказати не можу, але 100% це важливо. Тепер стосовно візового режиму. От дивіться, припустимо, ми запроваджуємо звичайний візовий режим. Що це змінює? Я завжди казав, що нам потрібно не просто комусь ставити печатку, на якій основі, за яких умов, а контролювати, хто, яким чином, відповідно, перетинає кордон. Для того ми почали біометрику, для того в майбутньому буде запроваджуватись система квазідозвільна, а потім, звичайно, механізм моніторингу, хто де пересувається. І я з самого початку сказав, якщо говорити про візовий режим, нам потрібен біометричний візовий режим, оскільки просто ставити печаток для сотні тисяч людей – це не працює. І от саме в тому напрямку поступово маємо рухатись, а не маніпулювати якимись там абстрактними гаслами, там візовий, не там. А що стосується Азова? От мене дуже часто питають, от пане Павло, скажіть, а от є ця угода, вона однозначно не виконується Росією, вона є невигідною Україною. А давайте її грохнемо одразу завтра. А чому ми не можемо? І відповідь дуже проста. Дивіться, ну припустимо, ми зробимо це завтра. Що відбудеться післязавтра? Росія буде поводити себе по-іншому? Звичайно, ні. Ну ви ж самі розумієте. А тепер я запитаю, а що буде з нашим позовом в рамках конвенції з морського права? Ну, Росія скаже, ну, звичайно, тепер угоди нема, вона існувала, тепер Україна її відмінила. Давайте вилучимо Азов, давайте вилучимо Керченську протоку, давайте вилучимо міст. А Чорне море – це окреме питання. Є ще декілька нюансів, про які я свідомо не буду казати. Тому іноді, коли хочеш дивитися серцем і емоціями, це дійсно суперово. Але є і політична логіка, є і юридична логіка. І, звичайно, на майданчику РНБО є спеціальна група. Там є дуже різні представники, я не буду казати, хто, але не хвилюйтесь, всі, хто потрібно. Але не Медведчук. І МЗС теж. Я кажу, але не Медведчук. Ні, точно не Медведчук. Я його там точно не бачив. Дякую, пане Фесенко. Пане міністре, от... аудиторія задала таке питання, чи існує загроза реваншу проросійських сил у 2019 році. Тут згадували про ініціативу президента щодо
намагання України стати членом і НАТО, і Європейського Союзу. А от ваше особисте відчуття, як міністра, як дипломата, навіть як громадянина, в зовнішній політиці існує загроза така чи ні? От сьогодні, да, і Тимошенко про це казала на Погоджувальній раді, правда, свою іншу ініціативу висунула про меморандум. От на ваш погляд, що треба зробити, щоб не відбулося реваншу саме в зовнішній політиці? І друге питання, ну, певною мірою пов'язане з першим. Зараз загострила ситуація навколо перемовин в нормандському форматі. Лавров сказав, що ні, не буде ніякої зустрічі. Ваша оцінка ситуації. Все ж таки буде якийсь рух в переговорному процесі в нормандському форматі, чи у нас виникне пауза аж до закінчення президентських виборів? Перше питання, я за нього дуже дякую, воно важливе. Я вважаю, багато це казав, в тому числі і нашим друзям і партнерам, що насправді Росія прагне не реваншу проросійських сил в Україні. Росія прагне спочатку дестабілізувати, потім послабити Україну, а потім зробити так, щоб нас не існувало. Я думаю, що, на жаль, в Росії багато людей, які прекрасно розуміють, що проросійська реальність на сьогодні більше неможлива. Крок в одну сторону, крок в іншу, але проросійська реальність як така в Україні, вона не є можливою. І те, що Росія робить, це не намагання якось зробити тільки реванш або проросійські сили, які б відігравали більшу роль. Все те, що робиться, спрямоване саме на свідоме розчленування України. І якщо ви детально проаналізуєте російські кроки і логіку, і те, що говорять росіяни, це саме стосовно цього. Це не реванш, от це кожен має уявити. Це не намагання якось змінити політичний баланс. Це намагання того, щоб нас, України, не було. Що стосується нормандського формату. Слухайте, ну питання ж не в форматі. Можемо зібрати такий формат, можемо такий формат, будапештський. Звичайно, буде. А в якому форматі ми це все будемо обговорювати? От Лавров каже, спочатку, що буде з нормандським форматом, потім Мінськ має виконуватись. А ми де це будемо обговорювати? У нас же мінського формату нема. У нас є майданчик мінський. І мова йде про те, що Лавров заявив, що після вбивства Захарченка найближчим часом не можна вести мову про зустріч у нормандському форматі. Ну, там було багато заяв. Я взагалі дуже-дуже обережно поставився до російських заяв, коли так блискавично, то одна заява, потім інша заява, потім співчуття за годину. Ну так в Кремлі от так пишуть. Так що подивимось. Але крім нормандського формату, на сьогодні майданчику, де розмовляти, ну і звичайно є окремий трек з Сполученими Штатами, на сьогодні немає. Ясно, дякую. Пане Юрчишин. В нас величезна кількість українців знаходиться поза Україною. За час незалежності понад 4 мільйони, за весь час незалежності виїхало заробітчан. Ці люди перераховують кошти в Україну, мають різний зв'язок з Україною, але головне, що Україна як держава, маючи таку шалену діаспору, такі можливості, дуже слабко використовує ці можливості і знову ж таки створює умови причетності цих людей до України. На виборах дуже важко проголосувати, оскільки дільниці є лише в посольствах, консульствах, ну, досить часто просто люди не встигають туди потрапити. У нас є програми по закордонному українству. Багато речей номінально існує, реально чи рук немає, чи насправді не доходять. І ми втрачаємо. Нагадаю, що Польща свого часу, фактично після Першої світової війни, отримала в управління Галичину і Волинь багато в чому завдяки своїй діаспорі у Франції, яка переконала, що Польща може, а Україна ні. Ну, не зовсім, але частково цей чинник так, теж був важливий. Ні, там багато було чинників, але багато я стосовно історії можу сперечатися, але окей. Ну, зараз не по історію. Чи є в Міністерстві закордонних справ, зважаючи на те, що говорив колега про фактично реванш проросійських сил і за кордоном, якась активізація, власне, співпраці з нашими закордонними українцями, які для нас теж важливі? Дякую. Однозначно є. Я вважаю, що це питання дуже важливе, але з одним погодитись за визначенням не можу. Проголосувати можна.
Звичайно, для когось дістатися до ділянок, але ви ж розумієте, що ділянки працюють тільки на території дипломатичних установ, так дозволяють країни. Ми ж не можемо відкрити їх на кожному вокзалі, ну, тобто умовно. Так воно функціонує. Колись намагалися там в Росії понавідкривати, пам'ятаєте? Рік там, все це відомо, ми це все пам'ятаємо. Але наперсточники – це ж інше. Але насправді у нас є бачення, яким чином краще ангажувати тих, хто знаходиться за кордоном. У нас дійсно катастрофічна ситуація. Приблизно 1 мільйон українців виїжджають кожного року. Ми вважаємо, що, на жаль, ця тенденція в найближчим часом збережеться. В деяких країнах це функціонує краще. В деяких країнах, ну дивіться, у нас на сьогодні в Польщі, от остання цифра, як ми вважаємо, це 1 400 000 українців. В Вроцлаві кажуть, що там польська і українська, ну ще не 50 на 50, але так вже 30 на 70. І ми зараз працюємо над тим, щоб щоб у нас була якась системна співпраця, щоб була окрема команда в уряді, яка працювала. І це не тільки МЗСівська команда, це і команда, яка займається страхуванням, це і команда, яка займається тим, щоб перерахувати гроші. Тобто дуже людські, але дуже важливі речі. І займаємось тим, щоб згуртувати громаду, оскільки є люди, які дуже хочуть допомагати, а є люди, які приїжджають і якось намагаються триматися осторонь. От тут є речі, які окремо можу розказати. І ще одне питання, пані Мусафірова. Доне, пане міністре, на прикладі повзучої агресії на Азові ми добре бачимо, до чого доводять не делімітовані, не демарковані, а почасти і взагалі відсутні кордони, як от у цьому морі дружби з Росією. Наша рушниця так довго висіла на українській стіні, що вона таки мусила вистрілити і вистрілила, на жаль. Скажіть, будь ласка, чи можливо, в принципі, повернення, бо без цього питання ми ніяк не зрушимо з місця, все ж таки до процесу делімітації і демаркації кордонів з Росією, як на суходолі, так і на морі? Дякую. Ну, відповідь дуже проста. Односторонньо можемо це робити. З Росією в сьогоднішній ситуації виявити це... Односторонньо ми будемо це робити? У нас є плани, як це робити. Ви знаєте, яка частина кордону вже опрацьована, яка частина ні. Але тим не менше, без цього не можемо просуватися далі. Але з Азовом це була фундаментальна помилка. Ми це прекрасно розуміємо. І, я не знаю, моя дружба, мені це сподобалось, в лапках, звичайно. Але, тим не менше, по суходолу маємо працювати далі. Без цього кордону, як ми його розуміємо, працювати не можемо. Але зараз у нас нема кордону як такого. У нас він є юридичний, а насправді він нас за визначенням розділяється. Інший кордон, ніж з Європейським Союзом. З морським кордоном що ми будемо робити на Азові? З морським кордоном ми спочатку доведемо справу з нашим арбітражним позовом в рамках Конвенції з морського права, отримуємо чіткі юридичні висновки, а потім будемо працювати за логікою звичайної, нормальної територіального моря. Коли і Азовське море, і Керченські протоки, вони собою уявляють міжнародний простір. І над цим зараз працюємо. Ви бачите перші заяви. Дуже дякую, пане Клімкін, за участь у програмі. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, був в ефірі «Свобода слова».